10:21 за Києвом. Ми продовжуємо живий етер на четвертому телеканалі. І просто зараз коротко про головне. Національне антикорупційне бюро розпочне провадження щодо генпрокурора Юрія Луценка. Стаття – зловживання владою. Порушити справу детективів зобов'язав Солом'янський районний суд Києва. Як йдеться у судових матеріалах, заява про злочин надійшла до НАБУ в лютому, але відомство так і не взялося до розслідування. Обстежили ще третину гектара території, знешкодили 33 вибухові предмети. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій розміновують район Станиці Луганської. За минулу добу виявили і знищили 27 артилерійських снарядів, 3 мінометні міни і 3 гранати. Продуктові набори, ліки та будівельні матеріали. Чергова партія гуманітарки прибула на окуповану частину Донбасу. Як повідомляє Державна прикордонна служба, 13 вантажівок Міжнародного комітету Червоного Хреста перетнули КПВВ Новотроїцьке. Загальна вага допомоги – понад 200 тонн. За гроші передавав службову інформацію щодо охорони кордону. На Волині викрили правоохоронця, який допомагав контрабандистам. Як повідомляє Державна прикордонна служба, інспектора затримали працівники СБУ та ДБР. У нього вилучили всю суму хабара – 15 тисяч гривень. О 16-й годині сьогодні збереться підготовча депутатська група на загальне засідання. До цього мають ще обговорити деякі питання в підгрупах, повідомив Дмитро Разумков. За його словами, напередодні пройшли майже все з порядку денного, але згоди не дійшли, тож сьогодні продовжать роботу. Над урочистим засіданням і розміщенням депутатів працюватиме одна частина обранців, інша узгоджуватиме назви комітетів і розподіл функцій. Попередньо затвердили лише кількість. Кількість комітетів сьогодні 22. Комітет з питань спорту залишили на завтра ще на обговорення. Кінцевого рішення ми сьогодні не досягли. Якщо ми говоримо про питання Донбасу, то була запропонована редакція та назва комітету, де будуть включені питання деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Засідання депутатської підготовчої групи, арешт заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака. Ці і не лише ці теми будемо обговорювати з гостем нашої студії. Це Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, рада вас вітати. Доброго ранку. Ну що ж, розпочнемо з підготовчої роботи у парламенті. Активно триває вона. Вчора в прямому етері ми разом з глядачами бачили, як відбувалося засідання. Власне, на сьогодні, на 16-ту, так анонсована чергова зустріч. Поясніть, будь ласка, наскільки важливо, ось пан Разумков казав, так, що потрібно узгодити назву комітетів і хто за що буде відповідати. Ось в чому навіть полягає важливість назви? Що від перестановки слів не зміниться, так би мовити, практична робота? Насправді, дійсно, якщо казати, власне, про назву, то тут якихось великих змін в ефективності майбутньої ради не буде. Але питання в тому, що ми ж розуміємо, що там сидить не лише партія «Слуга народу», яка, очевидно, буде мати монобільшість, так, а інші політичні сили. І в залежності від того, хто яку назву пропонує і хто яку проштовхує, то очевидно, що це вже можна вважати на майбутнє, наскільки кожна конкретна політична сила матиме якийсь вплив. І просто зараз треба показати навіть такими технічними моментами, що дійсно там або «Батьківщина», наприклад, або та сама опозиційна платформа. Тобто, що вони дійсно якимось чином можуть, якщо не співпрацювати зі «Слугою народу», то все рівно впливати на відповідні рішення. А яким чином можна забезпечити собі такий вплив? З огляду на те, що дійсно монобільшість, з огляду на те, що більшість комітетів очолять представники «Слуги народу», і вчора пан Разумков і пан Стефанчук, говорив про принцип формування і набору людей до комітетів. Так, що це квотний принцип плюс професіоналізм. І на запитання журналістів, коли поставили щодо професіоналізму, він все одно пригадав, що є представником «Слуги народу», і, власне, все одно, навіть якщо люди менш будуть певною мірою, наскільки я зрозумів правильного слова, менш професійними, але будуть зі «Слуги народу», все одно вони будуть в комітетах. Тобто просто так навіть одне місце особливо ніхто не збирається віддавати. Тож в тої самої «Батьківщини», в «Опозиційної платформи за життя», хотів сказати, «Голосу»,
ну, фактично, які є механізми впливу свої в комітетах, реальні механізми? Реальні механізми – це дійсно питання присутності в керівних органах конкретних комітетів. Тобто це голова комітету, це там заступник, перші заступники, це секретар. Дуже важлива посада – секретар, через якого завжди проходить вся адміністративна фактична робота і підготовка відповідних рішень, підготовка там аналіз і законопроєктів, ну, тобто і розгляд їх там між першим і другим читанням і так далі. Тому зараз вкрай важливо, щоб власна опозиція змогла собі, якщо не взяти там керівні посади в комітетах, то, от, наприклад, секретарі комітетів були там за опозицію. Питання так само, як будуть зараз відноситись, бо у нас фактично зараз іде формування двох опозицій, як ми зараз бачимо, ну, де-факто. Тобто, з однієї сторони, це так звана проєвропейська опозиція, це там Голос, це Батьківщина, це Європейська солідарність, і з іншої сторони, це опозиційна платформа За життя. Тобто, яким чином вони будуть між собою розподіляти, яка опозиція більш опозиційніша, потужна. Так, яка більш опозиційніша, так. І, до речі, на цьому фоні, я думаю, що «Слуга народу» зможе додатково собі вибити більшу кількість керівних посад. Пане Ігоре, дивіться, а чи доречно буде охарактеризувати, наприклад, опозиційну платформу «За життя» і її опозиційність, даруйте за тавтологію, як опозиція така ідеологічна навіть до «Слуги народу», а, наприклад, «Європейську солідарність», ну, тут більше політична опозиція? Ну, насправді, дійсно, можна різні підходи застосовувати тут і щодо там і геополітичного вектору, там куди рухатись державі, і безпекового. І так само, от ми бачили вчора на другому засіданні знову мовне питання, чому з'явилося, хоча, ну, здавалось би, навіщо його піднімати. Але, очевидно, таким чином просто робиться водорозділ між, відповідно, опозиційною платформою «За життя» там і тією ж самою «Слугою народу». І, очевидно, насправді зараз треба наступній Верховній Раді приймати дуже багато таких контроверсійних законів. І, з однієї сторони, наприклад, що буде стосуватися там мінського процесу, я думаю, все рівно буде там опозиційна платформа «За життя» голосувати за нього. Що стосуватиметься, наприклад, там МВФ чи ще чогось, то ми матимемо голоси «Європейської солідарності», «Голосу», звичайно, «Батьківщина». Тобто, але «Слуга народу», я ж кажу, вона буде просто мати таку партія з правами коаліції, і, на жаль, вона буде просто загалом керувати державою. Щодо кількості народних депутатів, які працюватимуть у комітетах, тут, звичайно, залежатиме від комітету, але, якщо я не помиляюсь, то від 7 до 35 осіб може бути в комітетах. За рахунок чого формується кількість? І ми згадували так, що опозиції бажано б зайняти в деяких комітетах посаду секретаря. Але, приміром, ось комітет там 20 осіб працює. Добре, там секретар, умовно кажучи, від «Голосу» або опозиційної платформи «За життя». Але якщо в цьому комітеті, ну, даруйте, 15 будуть представників від «Слуги народу», то який вплив матиме той самий секретар? Ну, я ж кажу, там можна або затягнути питання. Ну, тобто, все рівно він матиме вплив, але тим не менше ми дійсно розуміємо, що оскільки зараз 254 депутати за «Слугою», то очевидно, що вони будуть робити все, аби отримати більшість, вибачте за тавтологію, в більшості комітетів. Це ж очевидно. Але зараз опозиції не можна давати можливості зараз «Слузі» це зробити, тому що фактично тоді парламент у нас перетвориться на зібрання однієї партії. Тобто, навіщо тоді будуть інші депутати? Давайте послухаємо ще одну думку. З нами на прямому зв'язку Андрій Ілленко, народний депутат, партія «Свобода». Пане Андрію, доброго ранку, радий вас вітати. Доброго ранку. Пане Андрію, ось ми почали говорити про кількість комітетів, про наповнення комітетів. Якщо, давайте розпочнемо з кількості. Станом, ну, на сьогодні, поки що пропонують 22 комітети. Буде сьогодні і відповідне засідання ще о 16-й. Але для того, аби говорити про кількість, насамперед поясніть, наскільки дійсно є важливим робота в комітетах і пригадати роботу в комітетах Верховної Ради 8-го скликання. Тому що теж можна спокійно сказати, що деякі комітети, ну, м'яко кажучи, відпочивали, а точніше на засідання цих комітетів народні депутати і не приходили. Деякі комітети все ж таки працювали, але наскільки ефективно? Прошу, будь ласка. Насправді комітети – це
ну, звичайно ж, це важливо, тому що комітети, вони насправді готують законопроекти до розгляду в залі, вони готують їх до другого читання. І так, ця робота комітетів, можливо, не така, ну, не настільки політизована, як робота в залі. Угу. Можливо, вона не настільки цікава з точки зору висвітлення цієї роботи. Там менше якихось скандальних подій. Але це, насправді, дуже важлива робота, тому що там одна якась маленька поправочка, одна якась маленька кома чи крапка, вона може докорінно змінити суть законопроекту. І це якраз і є робота комітету. І тому, звичайно, це дуже важливо, як буде розподілені ці комітети. А найважливіше, тут, насправді, я згоден з тим, що говорилося, враховуючи, що в партії «Слуга народу» однопартійна більшість, вони, ну, будуть мати більшість фактично в усіх комітетах. Угу. Комітет – це колегіальний орган, так само, як і сама Верховна Рада. Там рішення ухвалює більшість. Не голова комітету, не секретар комітету, а більшість. Голова комітету, він організовує роботу і веде засідання. Відповідно, якщо голова комітету буде там від опозиції, а більшість комітетів буде від «Слуги народу», то рішення буде приймати «Слуга народу». Це теж треба розуміти. Угу. Так, там голова може десь трошки впливати, там трошечки в бік чи трошечки вправо, трошечки вліво, але в принципі він, якщо немає більшості, він якісь рішення одноосібно приймати не може. Тому тут важливо, як вони розподілять комітети з точки зору функціоналу цих комітетів. Бо, наприклад, ну, я чув там ідею про те, що буде створено комітет, який буде об'єднувати там і культурні питання, і питання туризму, питання інформаційної політики, питання там гуманітарної політики. Тобто буде такі дуже широкі коло питань, об'єднане в одному комітеті. Uh-huh. І так само, я так розумію, міністерство відповідно хоче створити з таким колом питань. Тобто тут зараз насправді головна інтрига – це навіть не те, як будуть між партіями розподілені комітети, а головна інтрига – як будуть предмети відання комітетів розподілені. Угу. Пане Андрію, напередодні Руслан Стефанчук сказав, що близько 300 законодавчих ініціатив наразі є в «Слузі народу». І ця цифра, ну, погодьтесь, можливо, навіть дещо насторожує. З одного боку, ну, ніби непогано, так, за такий короткий проміжок часу вже стільки напрацювань, ну, тут ніби так плюс. Але насторожує те, що якраз таки за короткий проміжок часу 300 законодавчих ініціатив, і пан Стефанчук наголошував на тому, що вони розроблені, деякі з них вже готові фактично до голосування в парламенті. Вас це не насторожує? Ну, мене поки що сама цифра не дуже насторожує. Мене, скажімо так, більше цікавить, що ж, власне, це за ініціативи. Суть їхня. В чому є суть ситуації, то що у нас вже, ну, 3 місяці, як новий президент, у нас вже там фактично місяць тому, ну, майже там відбулися парламентські вибори, у нас через пару тижнів вже почне працювати новий парламент, але ми досі не знаємо взагалі навіть приблизно, що вони будуть робити. І якби в якому напрямку вони, як то кажуть, будуть гребсти. Uh-huh. Тому це поки що ще абсолютно невідомо, що вони, власне, будуть пропонувати. Ну, крім там якихось ініціатив, пов'язаних там з діджиталізацією, введенням штучного інтелекту, там якийсь смартфон, держава в смартфоні і тому подібне, це все дуже добре, я це все підтримую, це чудово. Але поки що, крім цього, якихось внятної позиції по жодному питанню ми не чули. Ну, а про які, саме питання ви говорите? На які запитання ви хотіли почути відповідь конкретну, або просто це дійсно офіційна заява, або у формі законопроєкту? Ну, на всі питання. Економічна політика, зовнішня політика, воєнна політика, гуманітарна політика. Ну, вам щось зрозуміло, мені поки що нічого не зрозуміло. Якщо говорити про перші засідання, то, на вашу думку, які рішення будуть ухвалювати? Тому що ми чули досить часто заяви про те, що, знову ж таки, недоторканність, імпічмент президента. Це ми почуємо і побачимо вже в роботі нового парламенту? Чи, можливо, це буде, знову ж таки, відтермінування? Ну, я думаю, що це ті питання, які будуть перші стояти, ну, скажімо так, з точки зору очікувань суспільства, мені так здається. Причому, якщо говорити там про якісь складні економічні реформи,
то завжди влада, вже нинішня влада, в тому числі може говорити, ну що, от почекайте, ми ще тільки почали, давайте ми ухвалимо якісь закони, вони дадуть ефект там через рік, через два. А от якщо ми говоримо про такі речі, як скасування недоторканності, закон про імпічмент, запровадження там голосування в парламенті, яке б унеможливило кнопкодавство і так далі, і тому подібне, ці речі можна зробити буквально там за пару тижнів роботи нового парламенту. Ну, єдине, що щодо недоторканності довше, тому що там треба змінювати конституцію. Але все одно можна цей процес почати і однозначно показати, що є налаштовані це зробити. І тому тут ну, темп, який буде взятий новим парламентом, він буде дуже показовий. Я думаю, що насправді завжди, навіть в такому парламенті, де є однопартійна більшість, все одно основні ключові рішення приймаються там, в перший рік, ну максимум два, роботи нового парламенту. Потім починається таке певне болото, певна втрачається цей темп. Тому дуже важливо буде якраз зрозумілим, що буде в першочерговій пріоритетності нового парламенту. Пане Андрію, дякую вам за ваші коментарі. Андрій Іллєнко, народний депутат України, партія «Свобода», був з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо спілкування у студії. Пане Ігоре, а ось стосовно цих законодавчих ініціатив і напрацювань. Так, пане Іллєнко сказав, що, ну, в принципі, кількість не насторожує. Так, насторожує, а в чому ж полягатиме суть? І так само зауважив, що, ну, важливо почути питання про економіку, так, про нашу міжнародну політику. Дуже багато. Але заразом і зауважив, що може бути і позиція. Почекайте, ми лише прийшли. Парламент тільки ось 29 серпня буде збиратися. Після ухвалення закону, ну, на наступний день не змінюється ж кардинально ситуація. Ось цей час довіри до парламенту і час, допоки дійсно «Слуга народу» буде монолітом. Тому що ви неодноразово чули, напевно, від ваших колег, що вже навіть певні такі групи, якщо не вимальовуються, то в найближчій перспективі досить таки це можливо. Прошу, будь ласка. Ну, насправді, ми маємо розуміти, що навіть сьогодні моноліту як «Слуга народу» немає. Тобто, навіть якщо ви подивитесь ті навчання в Трускавці, які були, тобто було очевидно, що люди один одного не знають. І те, як зараз намагаються там вибудувати комунікацію, що там до імовірного голови фракції Арахамі у нього буде 15 заступників. Ви представляєте собі, фракції 15 заступників. Так, а для чого стільки? Так, ну, тому що настільки щоб... величезна кількість. Кожен заступник спілкувався з так, такими умовними підгрупками? Так, так, абсолютно, всередині фракції. І виходить ситуація зараз така, що дійсно у нас ми маємо один бренд, але під ним фактично є лебідь, рак і щука в розумінні того, як діяти далі державі. Ну, тобто все, що стосується економічної політики, що стосується там соціальних питань. І кожен же з цих депутатів, він почне реєструвати, власне, свої законопроекти. Угу. І навіть якщо там буде законопроект від народного депутата від «Слуги народу», то не факт, що його будуть швидко розглядати. Тому що один законопроект може ідеологічно протирічити іншому. Ну, тобто ми ж розуміємо, що законодавство – це система ідей. Тому зараз, насправді, я думаю, що найбільш ефективним на початку роботи парламенту буде, по-перше, питання кадрове. Тобто дуже багато там, наприклад, СБУ, Генпрокуратура, тобто одразу будуть розглядати. По-дальшому, дійсно, я думаю, що, можливо, в першому читанні приймуть щось по імпічменту, щось по кнопкодавству. Ну, таке, щоб показати народу, що нова рада щось дійсно приймає. А далі просто парламент займеться там, наприклад, бюджетним процесом, тобто почнуть працювати. Але дійсно зараз поки що навіть от цей бренд він поки працює, поки високий рейтинг у президента Зеленського. Як тільки рейтинг Зеленського почне падати, то ми бачимо там боронівський рух. Ось одна фактично частина зараз буде займатися комітетами, так, інша частина і буде займатися, так би мовити, розсадкою в парламенті. Теж дуже цікавий момент, здавалося б, так? Наскільки важливо, де буде сидіти народний депутат? Все одно в нього є мандат, в нього є крісло, буде воно в центрі залу, десь ліворуч, праворуч, ну, особливо на роботу. Хіба це впливає? Але бачите, як важливо, щоб правильно розсадити. Чому? Ну, дивіться, питання кнопкодавства, яке я згадав. Здебільшого ж ми маємо ложу преси в класичному місці. Так. І є чисто фізично можливість
одних депутатів нормально знімати все, що вони роблять. Ну, це якщо пригадати, це найближче до трибуни. Так, ось цей центр. Центр, і виходить, якщо дивитися на президію Верховної Ради, то з правої сторони виходить друга частина там. Ну, коротше кажучи, я кажу про те, що насправді навіть розсадка, вона трохи впливає на роботу загалом і фракції. Очевидно, що я думаю, що «Слуга народу» захоче сидіти виходить по праву сторону, якщо від спікера. От, але знову ж таки 254, тобто вони там декілька секторів займуть одразу. І чи захочуть, от, наприклад, ми маємо там багато депутатів нинішніх, які там сидять, там мають свої сектори так, класичні, чи захочуть вони там щось змінювати. Тобто те саме питання по європейській солідарності, яка так само, ну, звичайно, у них на порядок менше депутатів, але я не думаю, що вони захочуть там змінювати свій сектор. Тому на таких питаннях все рівно буде йти боротьба. Що ж, будемо рухатися далі. Силовики затримали заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Юрія Гримчака. Згідно з повідомленням правоохоронців, посадовця взяли під час отримання 480 тисяч доларів. Загалом він розраховував на понад мільйон за лобіювання інтересів у Міністерстві культури та судових рішень у справах. Утім, у яких саме, не повідомляють. Кримінальне провадження нині розслідує спільна слідча група Національного антикорупційного бюро, Служби безпеки та управління спеціальних розслідувань Генпрокуратури. Негласні слідчі розслідувальні дії свідчать, що він та його помічники вимагали кошти за вплив на рішення суддів та чиновників Мінкультури для прийняття замовлених рішень. Соромно за нього. На затримання Гримчака відреагував його колега, інший заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука. У Фейсбуці він висловив сподівання, що дії, в яких підозрюють Юрія Гримчака, не мають нічого спільного з роботою міністерства і з командою в цілому. І наголошує, не потрібно робити висновків до судового рішення. Затримання в будинку Гримчака відбувалося у супермаркеті. Жінка, яка була присутня при цьому, взагалі висловлює сумнів щодо наявності продемонстрованих коштів. Якщо Юрій винен, він має відповідати без жодного сумніву. Але чи не вийде, що виключно на підставі поспішних нефахових дій ця справа завершиться черговим пшиком? Пане Ігоре, ось ви, до речі, з чим пов'язуєте затримання пана Гримчака? Досить несподівано, якщо брати до уваги, власне, його дружбу з Юрієм Луценком, його співпрацю. 2002-2005 рік, тоді пан Гримчак був помічником Юрія Луценка, тобто вони пов'язані не лише такою політичною дружбою, але, можливо, і такою, як то кажуть, людською, але менше з тим. Тут ось така ситуація. Насправді, в цій ситуації я бачу декілька вимірів. Дійсно, одна пов'язана з Юрієм Луценком. В принципі, своїм постом в Фейсбуці Юрій Віталійович максимально відмежувався від цієї ситуації, наскільки він міг. Ну, насправді, очевидно, що, зважаючи на історію їхньої дружби, це не дуже вийшло, але, тим не менше, він відмежувався. Але, загалом, я думаю, що зараз це тільки початок, тому що правоохоронні органи будуть діяти більш, скажімо так, агресивно в плані таких затримань, щоб показувати, наскільки корумпованими були попередники. Тобто потрібно дійсно створити таку картинку, створити шоу, показати, що дійсно вони працюють, особливо працюють новостворені по типу НАБУ. От, і що якийсь процес пішов. Ну, тобто їм потрібно так само не лише керівництво, а й там середній ланці показати свою ефективність. Що стосується, власне, справи Гримчака, то тут дуже багато запитань, починаючи від підслідності, тому що йому взагалі там 190 статтю щось Кримінального кодексу, яка взагалі має поліція розглядати. Ну, тобто, дивні речі, тобто, очевидно, що навіть зараз, якщо там НАБУ цим займалося, то в суді суд не прийме ці докази. З огляду на підслідність. Так, звичайно, звичайно. І таких моментів насправді дуже багато. Те ж саме там, що обшук проводили за справою Майдану, причому тут взагалі Горбатюк цієї справи. Ну, тобто, таких нюансів дуже багато. Вони показують про те, що не все чисто і в правоохоронних органах, і що дійсно є певне замовлення, але тим не менше, чи був сам факт дійсно хабаря. Ну, ми це подивимось, власне, ми ж не бачили доказів.
Тобто ми поки що бачимо просто факт затримання, нам щось показали, але фактажу, по факту ми не маємо. Ну так, якщо розібратися в ситуації, то якраз таки пан Гримчак нібито з... Теж, до речі, цікаво, хтось називає його помічником, хтось колегою, Ігор Овдієнко, так, мали передати цю суму, тобто частину суми. І ось ми в попередній терній годині спілкувалися в студії, гостею була Світлана Кушнір. І теж цікавий момент, ну, якщо вони мали передати, то значить, хтось дав ці гроші, так, і комусь ці гроші адресовані були, так? Безумовно. Так, мали бути передані. І виходить, що ми десь посередині, точніше не ми, а ось слідство десь посередині зупинилося. Ну, чому б тоді не дійти до фінальної точки, так? Коли вже відбулася передача, з'ясувати, так, від кого. Тобто тут ніби ми посеред річки, а до одного берега треба було допливти, а від іншого вже відпливли. Ну так, по факту ситуація, таку аналогію, може, не дуже коректну проведу. Згадайте ситуацію з Надією Савченко, коли їй показували про те, як вона там хотіла Верховну Раду підірвати все. Так само ж тоді з політичних мотивів дуже швидко показали всю ту справу, хоча можна було довести повністю там і порубану, і все. Тут абсолютно аналогічна ситуація, просто от показали, що от нова влада дійсно прийшла, вона працює. Але чи буде якийсь ефект від цього? Я думаю, що, скоріш за все, це буде якийсь пшик. Угу. Давайте послухаємо ще одну думку. Євген Пронін, адвокат, з нами на зв'язку. Пане Євгене, доброго ранку. Добрий ранок. На вашу думку, все-таки, чим може завершитися справа Гримчака і з юридичного боку? Чи все тут правильно? Тому що вже навіть є висловлювання про певні порушення, можливі порушення, так, процесуальних дій. І ось ми в студії згадали і про підслідність, що теж може бути одним з елементів, якщо вже буде судовий процес, так, на який зможе сторона захисту, до якого зможе апелювати. Прошу, будь ласка, ваша думка. Ну, дивіться, я не пам'ятаю на своїй практиці затримань, котрі відбувалися без порушень. В будь-якому випадку вони будуть, навіть якщо все максимально детально пропрацювали працівники правоохоронних органів, хоча так не буває. Mm-hmm. Чи може завершити справа? Не можу сказати. Я думаю, що ця справа це буде лакмусовий папірець якраз для нової влади, тому що це перше гучне затримання. Mm-hmm. З приводу того, що порушена підслідність, дуже часте порушення насправді, і на це звертають увагу суди, якщо не порушена підслідність, тому що дуже часто за порушення підслідність ще й не цей суд звертається правоохоронним органам. Тому я думаю, одне на друге суто процесуальну цю справу адвокати можуть вигравати. Але знову таки ми не знаємо всіх деталей, тому що в різних новинах розбігаються суми. Uh-huh. Різних сум мається на увазі першочергова сума, котра була отримана. Місця їх затримання, підстави затримання, що знайшли, що не знайшли вдома і так далі. Тому тут така таємниця покрита мраком. А поясніть, будь ласка, наскільки важливий ось цей процес затримання, так, вже під час судових слухань, якщо дійсно ви кажете, що, ну, дуже часто ці порушення відбуваються. Ми ж бачили теж багато і гучних затримань, і нібито гучних справ, але ось ця процедура, цей алгоритм, якраз таке затримання, коли він був порушений, тоді справа розвалювалась. То це запитання до служб, які проводять ці затримання, що варто прораховувати і враховувати ті моменти, які можуть бути використані потім в суді стороною захисту. Слухайте, я вважаю, що затримання – це один із основних етапів взагалі слідства досудового розслідування потім. Чому? Тому що в мене на практиці було багато випадків, коли фігуранти абсолютно однаково здійснювали правопорушення або вчинили злочин, абсолютно однаково розподіляли ролі, а потім одного затримували чимось і правильно, а іншого затримували без нічого і неправильно. І потім були різні результати вироків щодо цих людей, а начебто фігуранти здійснювали одні й ті самі порушення. Тому це надзвичайно важлива стадія. Угу. Почули вас. Дякую за фахову думку. Євген Пронін, адвокат, був з нами на зв'язку. Пане Ігоре, ну ось теж почули щодо цих порушень. Так само ми можемо пригадати, скільки було справ. То невже, якщо вже і зібрали докази, так, і вони є, і нібито все гаразд, то не можна дотриматися алгоритму цього затримання? Ну, це просто показує, що дійсно з однієї сторони поспішали, а з іншої сторони, що
певна є недовіра всередині правоохоронних органів. Ну, якщо такі шляхи обирають, то очевидно, що немає співпраці фактично. Але, знову ж таки, хочуть показати ці вироки. До речі, я навіть думаю, що, можливо, навіть до суду можуть натиснути, що суди першої інстанції десь і прийме відповідне там рішення, але апеляційна інстанція потім все рівно по Гримчаку все покаже, ну, що були порушення, тому скасувати. Ось багато теж хто каже, що така активізація пов'язана з тим, що намагаються очільники цих відомств зберегти свої місця, свої посади. А чому ж цієї активізації не було дещо раніше? Ну, всі знали, що ось так будуть вибори, що може влада змінитися. Активізація пішла саме зараз, що ніби ці люди мають апелювати до того, що раніше їм би просто заважали робити такі дії. Якщо говорити про новостворені органи, то ми раніше чули, що не була вибудована повністю вертикаль антикорупційна. Зараз ми бачимо, що у вересні вже має запрацювати антикорупційний суд, що нарешті там НАБУ зможе нормально передавати справи. Тобто, ну, були свої там певні фактори, і вже зараз вони вже не зможуть таким чином там апелювати до своєї неефективності. Тому зараз потрібно набагато більше таких нових справ поробити, показати дійсно те, що вони не сидять на місці. Ну, зараз можна лише припустити, що, наприклад, очільник САП і НАБУ, вони можуть залишитися поки що на своїх посадах. А як щодо Юрія Луценка? Тому що ми теж чули від команди президента позицію щодо генерального прокурора. І теж кілька, навіть там, місяць, кілька тижнів тому, ну, хиталося крісло пана Луценка. Потім так інформаційна тиша, а зараз тут... Пан Луценко вже заявив, що напише заяву. Так, 29-го. Так, 29-го числа, тому... В принципі, я думаю, що він вже для себе це вирішив, і працювати в таких умовах – це доволі важко. Тобто він тягнув максимально той термін, наскільки він міг це робити. Але зараз зрозуміло, що, очевидно, переговори про його продовження, залишення на посади зайшли в глухий кут, і тому він просто піде. Але, тим не менше, він не пішов на вибори, наприклад, по якомусь мажоритарному округу. І таким чином на сьогодні де-факто він зберіг політичне обличчя для себе, щоб він міг продовжити далі якусь там опозиційну боротьбу, але там поза парламентом, але все рівно. Але у нього немає в історії, наприклад, що він там програв в «Слузі народу». Такого немає. Ну що ж, будемо, давайте поставимо тоді крапку в цій історії. Хоча тут три крапки треба ставити, тому що ще інформації досить мало. До речі, ми зі Світланою Кушніри, вона згадувала про, можливо, ще і третю особу, так, яка не затримана, але і так само без поки що прізвищ немає в засобах масової інформації, яка нібито передавала ці кошти. Так? І ми говорили про те, що ось якраз такі ключові, можливо, особи в цій справі, ну, вони з огляду на цей інформаційний зараз шум трішечки десь подінуться, як то кажуть, даруйте, заляжуть чи на дно, чи десь втечуть. І особливого розвитку ми не побачимо в цій справі. Цілком може бути. І подальшому, я ж кажу, зараз там буде і Генпрокуратура нового очільника мати, там, я думаю, вже там буквально протягом місяця. І ми побачимо, що дійсно ці справи, вони зараз будуть припадати пилом. А ось, до речі, щодо нового генерального прокурора, теж ми чули нібито прізвище, хто може претендувати, але такої остаточної відповіді, остаточної позиції від нової влади немає. Тобто тут все ще вирішується, чи вже вирішено, просто в інформаційній площині це все не присутнє? Я думаю, що боротьба триває до цього часу, в тому числі. Я думаю, що той же Горбатюк хоче все-таки стати генеральним прокурором. І тому він зараз так активно воює з Юрієм Луценком, продовжує воювати. А, там питання і Рябошапку там називали. Але насправді, от там ситуація інша, наприклад, там Поголомчі, якого там відновили на посаді першого заступника генерального прокурора. Так, чим цікавий момент? У нас по закону, якщо немає генерального прокурора, то його обов'язки виконує перший заступник. Ми детальніше зупинимося. Це цікавий момент, ви згадали. Давайте зараз ще одну думку послухаємо. Тетяна Матяш, адвокат, з нами на зв'язку. Пані Тетяно, вітаємо. Доброго дня, ви мене нормально чуєте? Дуже добре, дякую, що ви знайшли час для спілкування. Пані Тетяно, якщо не помиляюсь, то ви заявляли, що факт передачі коштів заступнику міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрію Гримчаку, ну, не зафіксовано. Замість півмільйона доларів майже, так, виявили там якісь
календарики. Вибачте, чому... вибачте, Гримчаку взагалі ніхто нічого не передавав. Так. Затримували і календарики знайшли в автомобілі, тобто не при затриманні. При затриманні вилучили $550 і 10 тисяч гривень. Угу. Все, що у особи було, вона сама добровільно виклала, і про це зазначено в протоколі. Угу. А при обшуку автомобіля вже було знайдено пакет, в якому було 45, здається, пачек куколи, так звані. Ну, тобто це календарики чи штучні гроші. Ну, вони позначені, їх видно, що вони під одним номером, абсолютно ідентичні, не схожі на гроші. Вони такі, як календарики, вони, як це називається, блискучі такі, знаєте, не такі mm-hmm. гроші. Угу. Ну, ось ці факти тоді про що можуть свідчити? Тоді що, з огляду на це, справа Гримчака, це як можна її охарактеризувати? Ви знаєте, давайте почнемо спочатку. Коли затримували особу, її мали, я представляю Ігоря, ту особу, яку називають нібито помічником заступника, угу. але яка не є насправді. Ні, Ігоря Овдієнка ви маєте на увазі, так? Так, да, Овдієнка. Він не є помічником, він не є ніким. Він звичайний так. пенсіонер, інвалід по здоров'ю, з цукровим діабетом. Після двох інсультів. Коли особу затримували, їй не роз'яснили, з яких підстав її затримали. Коли ми отримали протокол, ми досі намагаємося зрозуміти, ми до чого. Угу. Тобто, фабула справи звучить так, що 4 лютого 2014 року було зареєстровано, ви чуєте дати, да? Так, дуже добре. Кримінальне провадження за фактом вчинення злочину 25 грудня 2013 року на трасі Київ-Харків за замовленням, за згодою з групою осіб, направлено на позбавлення життя Чорновол ТМ. Угу. А також умисні дії співробітників МінТОТ направлені на заволодіння чужими грошима у великих розмірах шляхом зловживання довірою. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, де ви бачите Овдієнка в цій фабулі? Зрозуміло. Пані Тетяно, тоді поясніть наступні кроки вас як захисника, ну і загалом наступні кроки, як розвиватиметься ця ситуація. Ну дивіться, сьогодні в нас буде обов'язково, вони зобов'язані вручити підозру і передати так. матеріали про обрання, клопотання про обрання запобіжного заходу в суд. Відповідно, ми в суді, я сподіваюся, що сьогодні буде судове засідання, але часу суду є, і, можливо, це буде завтра. Буде судовий розгляд. Я вважаю за необхідне своїм обов'язком сповістити суд, що співробітники НАБУ, СБУ та Генеральної прокуратури займаються катуванням людей. Відвертим катуванням людей в присутності багатьох свідків, в присутності лікарів. Тобто людина з гіпертонічним кризом після двох інсультів, після інфаркту, півтори години не давали можливості, врачі почали вимагати і кричати, що ми зараз його тут на капоті будемо реабілітувати, бо в нього тиск був 230. Почули вас, пані Тетяно. Дякую за коментар, за подробиці. Нагадаю нашим глядачам, Тетяна Матіш, адвокат, була з нами на зв'язку. Пане Ігоре, на жаль, час етерний вичерпаний. Менше з тим, дякую вам за участь в нашому етері. Нагадаю, що Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегій, був гостем цієї етерної години. За лічені секунди на 4-му телеканалі новини. Ми ж побачимося дещо пізніше. Не перемикайте.